Сполучені Штати обіцяють мільйон доларів за інформацію про місце перебування сина Бен Ладена. Американські спецслужби розшукують Хамзу Бен Ладена, який через інтернет закликає своїх послідовників атакувати США та їхніх західних союзників, щоби помститися за смерть батька. Нагадаю, організатора терактів 11 вересня 2001 року у Штатах вбили американські вояки. Хамза Бен Ладен нині очолює екстремістську організацію «Аль-Каїду» і переховується на півдні Центральної Азії.